Закодоване послання на монетах князя Володимира. Перший руський князь, який почав карбувати власні монети, це Володимир Святославич. Це не означає, що на Русі до цього не було монет. Звісно, були. Торгівля велася, економіка функціонувала, але то були монети інших держав. Візантійські, арабські, дуже багато арабських монет. Монети із Західної Європи. Але князь Володимир вирішив карбувати власні. Це було корисно як для економіки держави, так і для престижу самого князя. Володимир карбував монети зі срібла та золота, тому і назву вони отримали «срібники» та «златники». Дизайн він запозичив у Візантійської імперії, в цьому немає нічого дивного, адже Русь мала гарні стосунки з Візантією. Як часто робили правителі давнього часу, на монеті було вміщено портрет самого правителя та його герб. Це портрет князя Володимира та герб Трезуб. А щоб ніхто не сумнівався, що то портрет князя Володимира, він додав туди ще й підпис – Володимир на престолі. А от найцікавіша деталь вміщена на звороті – це зображення Христоса Пантократора. Цим Володимир не лише віддав шану Богові, а й вдруге згадав своє ім'я. І зробив він це дуже елегантно. Христос Пантократор – це одне із найпопулярніших зображення Христа, яке представляє його у образі Небесного Царя. Поява такого зображення на монеті – це послання для кожного, хто тримає цю монету. Правитель, який карбував монету, перебуває під захистом небес. Але є і інший сенс. Грецький термін «пантократор» можна перекласти не дослівно, а за змістом, як «володар всього», тобто «Володимир». Окрім того, князь Володимир отримав у хрещенні ім'я Василь, що в перекладі з грецької означає «цар» або «царствений». І це знову відсилає нас до зображення пантократора на монеті. Ось такі приховані сенси у монетах князя Володимира.